Виготовленням та продажем м'ясних продуктів Руслан займається 10 років. У мене таке було хобі – консерва, копченості. І коли через наш посілок пішли ребята захищати ці наші города, що рядом, ми почали їм допомагати, тому що треба було їх накормити. Як довести? Якраз в той момент пригодилися ці мої навики з консервації. Все, куча банок у нас було, куча цього всього. Коли в селищі майже закінчились скляні банки, а обсяги виготовлення їжі для військових зростали, довелося панувати незвичні технології, говорить Руслан. Форшмес, взагалі, тестомес. Тут замішується повністю вся каша з інгредієнтами. Тут вона і змільчається. Всі м'ясні добавки і змільчаються отут. Спочатку ми різали вручну, зараз ми змільчаємо так. Тому що треба багато робити продукції. Банки замінили на фасувальні пакети. Він отут вакуумірується і запаюється. Якщо це не, ну, якщо з чимось таким рідким, ну скажімо, борщі, то вакуумна машина не бере, треба запаяти. Приложили, запаяли і в автоклаву. І все. Весь процес. З автоклава достали, в ящики положили і знайшли чоловіка, який може відвезти туди, куди треба відвезти. Ми робимо паштет м'ясний, паштет печеночний, це все свинина. Каша з м'ясним паштетом, каша печеночна. І робимо гуляші і типу борща. Продукція виготовлена тут, є у продажу в магазині Руслана, а також передається через волонтерів військовим. Все разом. Продукція для тих, хто покупає, і продукція для тих, хто передає на фронт. Відкрили ящики, скільки треба собі взяв. То є жінки, жони, які передають своїм мужям. Мужя потім дзвонять мені і говорять, що я передав їм сухпай. Я говорю, ви сперва відкрите і попробуйте. Це дві великі, як говорять в Одесі, дві великі різниці. До початку повномасштабного вторгнення подібні страви довгого зберігання Руслан готував для своєї родини. Їздимо на моря, дікарями там і по-всякому. Все це було розроблено, просто не робилося таких об'ємів. Я сам собі ставав вечірочком отут, раз-раз-раз, там, зробив якихось баночок, там, 30-40. А вже коли почався об'єм, то оце все, що я вміг, перейшло от у таку роботу. Продукти для виготовлення каш, гуляшів та інших страв чоловік закуповує самостійно, а також допомагають місцеві. Що зарабатую? Ну, раз я тут, а хлопці там. Чи можу, тим допомагаю. Що зарабатую, влажую в оцю консервацію, та й все. Це не тільки волонтери привозять крупу. У мене моя вчителька хімії, ось недавно принесла мені крупу. Тут всяке, і на баночки є, люди дають, і хтось крупу приносить. Мені не треба особо там стільки всього. Хватає і своїх сил. Ну, вже так дають, не відказуюсь, звісно. Ну, буває, що і відказуюсь, але в основному лежить, потім десь пускаю в ход. В магазині Руслана стоять наповнені ящики, звідки волонтери можуть брати продукцію та передавати військовим на фронт. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.